заїхав ось на сою мого сусіда подивитись. Соя посіяна на 70. Соя не ГМОшна. Доволі неплохо по цьому году, тим, що засуха яка бешена. В кожній зернині, в кожному стрюкові по 3-4 зернини. Ось поїдемо на мою, подивимося. Ну, в мене там по 2, де не де по 3. Де яка красива. Починає листя жовкнути. Красива. На 70 реально результат дає, тільки якщо ж чисті поля або ГМОшну сіять стійку до раундапа. Красива соя. А для сравнення у нас є рядом іншого фермера соя, також не ГМОшна. Ось якраз вона зараз закінчується. Закінчується на 70. І починається явно вище. Сіяна звичайним методом. Ну, бур'янець є, починає лізти. Ну, теж соя красива. Хто знає, навіть важко й сказати, де буде лучший результат. Тут, звісно, стрюків поменше, але ця ж густіша. Є і тут такі екземпляри красиві. Це 4 стебло аж. Ось які. Просто монстри. А, кстати, по скільки зернин? Раз, два, три, чотири. Чотири зернини. Ось чимось схоже на дерево невелике. Таке воно вже дерево. Ну, на 70, звісно, покрасивіше. Немає в нас, навіть в кого подивитися, хочеться побачити на 35. Бо плануємо. І щось мені так здається, що результат буде на 35 дуже гарний. Тільки з бур'янами треба продумати варіант. Може, до сходу, хай вони будуть дорогі. Ну за те, щоб бур'яну не було з великою довгою післядією. Та шикарно. По цьому году це взагалі красота. А стрюк наскільки низько від низу. Сантиметра, блін, 3, мабуть, да? 3. Шота, в принципі, ну. На 70 покрасивіє определенно. І площа, я вам скажу, що я й перед цим ходив скрізь одинаково. Нема такого, що там нижче, там менше. Практично скрізь одинаково своє. Ну, зворота трохи хуже.